Ракетами С-300 ворог в ніч на 28 вересня руйнував об'єкти інфраструктури Миколаєва. Поранених немає. Підготовка до опалювального сезону. Чи буде він в Миколаївській області? Віталій Кім відповів на питання під час брифінгу. 28 вересня близько першої ночі Миколаїв обстріляли ракетами. Постраждала промислова зона. В Миколаївському районі протягом доби від 27 вересня територію села Парутине Куцурубської громади ворог обстрілював касетними снарядами. Поранених немає. В Баштанському районі під постійним вогнем залишаються села, що знаходяться на лінії розмежування Березнегуватської громади. 28 вересня о 7:22 обстріляли станцію Березнегувате. Поранених та руйнувань немає. Також сьогодні близько 7 ранку зафіксовані обстріли околиць села Новоолександрівка Інгульської громади. Без поранених. О 4:30 село Широке Широківської громади зазнало обстрілів, влучання по відкритих територіях, дорожньому покриттю та сільгосппідприємству. Без поранених. Застосовано знову було ракетну систему протиповітряної оборони С-300. Обстрілювали з території тимчасово окупованої Херсонщини. Ракетами били по промислових підприємствах. Ніхто не постраждав, проте, на жаль, продовжується руйнування промислових потужностей. Це приватний бізнес, на жаль, страждає устаткування. Чергово поцілили в один з виробничих цехів, де нічого не розміщувалося військового значення. Проте, як ми бачимо, ворог надалі продовжує дотримуватися своєї доктрини такої негласної, що все, до чого вони не можуть дотягнутися і вкрасти, вони просто руйнують. Тому чергово Миколаїв сьогодні отримав 4 влучання по своїй території. Ну, але головне, що обійшлося без жертв. На 97% область готова до опалювального сезону. Системи тестують та наповнюють водою. Влада Миколаєва закликає людей підготувати альтернативне місце проживання, якщо в місті виникнуть проблеми з опаленням та водопостачанням. І хоча логістика продумана, це не означає примусової евакуації. Про це під час брифінгу в «Укрінформі» розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Гуманітарна ж ситуація в Миколаївській області на лінії розмежування наступна. Більшість людей з населених пунктів, які перебувають на лінії фронту, евакуйовані. Без струму в області залишається близько 28 тисяч абонентів, і в деяких точках поновити електропостачання немає можливості. Це прифронтові та окуповані села. Проблема перша – це військові ризики через майже щоденні обстріли та влучання в критичну інфраструктуру. Друга проблема – це якість води, яку ми вимушені брати в іншому джерелі. І на зараз це там забагато солі, виходить частіше обладнання з ладу. Тобто кількість ремонтів в нас кратно зросли. Це дві основні проблеми, а з іншими впораємося. Інша ситуація в області і в обласному центрі щодо центрального опалення. І по-третє, я вважаю, що в стані війни кожен має думати і готуватись до складних умов, тому що військові ризики прогнозувати неможливо, куди будуть потрапляти. Але в області через те, що там розгалужена мережа, ризики набагато менші. Гуманітарна ситуація стабільна, в нас йде допомога, є в нас запаси. Позавчора влучили також ракети, ну, але там не все знищили, але частково пошкодили ще один гуманітарний наш склад. Але на зараз ситуація складна, але контрольована. Вчора уряд проголосував постанову щодо забезпечення дровами території, де на лінії фронту тимчасово окуповані, деокуповані. Часу мало. Зараз ми готуємо списки, готуємо відповідальних осіб, то працюємо. Там, що в інтернеті, контакти, ну це зарано, бо зараз ще допрацьовується порядок, щоб я знав, коли будуть сроки. І це не всім людям ми зможемо забезпечити. Хоча, якщо там буде дозволяти закон і залишиться, то може і так. Але насамперед це передня лінія фронту, де немає струму, де немає можливості це відновити. Втрати російських військ станом на 28 вересня. Особовий склад – близько 58 150 осіб. Танки – 2312 одиниць. Бойові броньовані машини – 4889 одиниць.
1381 артилерійська система, 331 реактивна система залпового вогню, 175 засобів протиповітряної оборони, 262 літаки, 989 безпілотних літальних апаратів, 224 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3742 одиниці, спеціальна техніка – 131 одиниця, 15 кораблів та катерів, збито 242 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Востаннє Катерина спілкувалася зі своїм чоловіком 12 квітня. Того дня він та його побратими потрапили у полон. Ще одна звістка надійшла до жінки наприкінці серпня. Це був лист, датований 30 травня. Де зараз перебуває її чоловік Дмитро, який боронив Маріуполь на заводі Ілліча, в якому він стані фізичному та моральному, та які перспективи його повернення з полону, Катерина не знає. Разом з іншими близькими полонених українських воїнів вона цими днями у Києві шукає можливості повернути їх на батьківщину. Звертається до організацій, які займаються військовополоненими, до Червоного Хреста тощо. Кореспондентам Суспільного жінка також розповіла про ситуацію на заводі Ілліча, який боронив її чоловік. Без їжі та достатньої кількості води залишалися там люди. Вони обороняли Маріуполь на заводі Ілліча, тримали оборону до кінця і потрапили в полон. Той 12 число, я пам'ятаю, як, мабуть, як зараз. 9 ранку він зателефонував на Viber і слова його були такі, що я не знаю, що за, ну, надалі, ніби далі за мною буде, ілі ми сьогодні помремо всі, ілі потрапимо в полон. Води, він сказав, що таке, як більше 12 годин не пити воду, я кажу, ніколи в житті цього би, ну, не зміг подумати просто, що я не зможу цього, просто попити води. Ситуація була дуже складна, бо їх брали в кільце, і кільце звужувалося. Їм сказали тримати оборону, вони просили, щоб їм дали хоча б зелений коридор, щоб просто всі захисники, оборонці, і Азовсталі, і завод Ілліча, і всі, де хто стояли, щоб їм просто дали хоча б вийти. Російські сказали, не дамо, ілі буде, ну, ілі ви просто загинете тут, ілі будете полон. Більше зараз говорять про Азовсталь. Я розумію кожного, тому що кожен хоче бачити свого рідного дома, кожен хоче обійняти свого. Але помимо Азовсталі ще є завод Ілліча. Допоки стояв завод Ілліча, допоки стояв Азовсталь. Але мало про нього говорять, тому що такого розголосу не дали про Ілліч, дали про Азовсталь. Прошу просто кожного молитися і чекати, просто чекати їх додому. Сергій – переселенець Киселівки. Отримає допомогу вже вдруге. Живу, я живу. Як виходить, свого житла нема, а хочеться додому. А вертатися нема куди. Також сьогодні гумдопомогу отримує переселенка Марія. Я жила в Молдавії, я сама молдаванка. Мені було 17 років, коли я приїхала на Україну. От. Моя родна земля – Україна, і я тільки тут. До останнього дня. Продуктові пакунки вагою близько 12,5 кілограмів надали волонтери з гуманітарного штабу ДОВ. Староста села Киселівки Іван Волько говорить, сьогодні допомогу отримують близько 400 людей. Туди входить рис, макарони, мука, сахарок, олійка, літр олії, 8 консерв м'ясних. Та консерва там є з бобових. Також ми кожну неділю їздимо в село. В селу залишилася певна кількість людей, там до 30 чоловік. Зараз теж, сьогодні теж повезли хліб туди. І стараємося так, щоб людям хліба було не одна хлібиночка, там, а 3-4, щоб їм хватило на цю промежуток того часу, поки ми ще до їх доїдемо. Обов'язково водичку набираємо, тому що там води в нас немає. Наступна видача продуктових наборів, переданих облдержадміністрацією та райдержадміністрацією, буде організована для внутрішньо переміщених осіб з Білозірки. Також налагоджується співпраця з новими міжнародними донорами, зокрема з організацією Solidarities International. Зараз волонтери шукають нові організації і небайдужих людей, які готові допомогти. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.